Отже, ми продовжуємо. Це проект «Говорить Великий Львів». І ще одна тема, яку ми не встигли в нашому телевізійному ефірі обговорити, але обговоримо в ефірі телеканалу «НТА» та у наших соцмережах, це важливі взаємини між Кабміном та президентом Зеленським. Минулого тижня всі ми пам'ятаємо плівки Гончарука, вимоги багатьох депутатів, в тому числі і від «Слуги народу», до того, аби Гончарука відставили. І ми чекали, що ж, як зреагує прем'єр. Далі його заява те, що він йде в відставку, а потім президент каже про те, що дає йому другий шанс. І ми, власне, виокремили от ті речі, про які говорили президент Зеленський і прем'єр Гончарук на своїй зустрічі, такій телевізійній зустрічі, де вони сиділи в кабінеті, і Володимир Зеленський давав вказівки, які прем'єр-міністр має виконати до наступного скликання і наступного засідання Верховної Ради України. Давайте подивимося, як вони виглядали, про що йдеться, що президент вимагає від прем'єр-міністра. Найважливіше, про що говорив президент, і він з чого почав, це запропонувати нову концепцію зарплат у всіх державних структурах, це після скандалів з величезними зарплатами у багатьох державних структурах, знову ж таки, врегулювати ситуацію із преміями топ-менеджерів НАК «Нафтогаз України», ну, знову ж таки, питання з тої самої історії, провести кадрові зміни в уряді, розділити функції деяких міністерств, налагодити роботу уряду із депутатами Верховної Ради та парламентськими комітетами. Гончарук лишається 4 лютого, він має звітувати перед Верховною Радою. Як ви вважаєте, перше запитання адресую пану Кварту, яким буде Кабінет міністрів, ну, скажімо так, вже всередині лютого? Чи будуть кардинальні зміни, чи все лишиться, все зам'яли і буде тихо далі все працювати? Ну, мене ця ситуація насправді засмучує. Засмучує через якраз непрофесійний підхід, і ми всі забулися, що ми парламентсько-президентська, зрештою, республіка, і про це б варто було підняти питання у Верховній Раді, чому прем'єр-міністр своєю заявою звертається до президента, а не до парламенту, якщо він готовий скласти свої повноваження. Банально. Друга річ. Мене насправді, як людину обурило, ну, давайте так, якесь мавпування президента сусідньої країни. Я, звичайно, за те, щоб президент України був сильною фігурою. Але якісь нотки великого Мао звучать. Тобто вони почали діалог не з того, і проаналізувати доручення, які були дані 2 вересня цього року. Там 32 доручення невідкладних. Жодно. Що виконано? Ні, виконано формально, відносно виконано 11, але 22 не виконано. Чому не прозвітувалися за той період? Чому президент, який, в принципі, не відповідає згідно Конституції за виконавчу владу, дає доручення прем'єр-міністру зробити зміни в Кабінеті міністрів, притому функціонального характеру. Це мав би прем'єр сказати: шановний пане президенте, от доручення, які ви мені дали, і зміни в цій країні потребують іншої моделі Кабінету міністрів. І я вважаю за необхідно розділити тут міністерства, тут розподілити повноваження, тут змістити акценти. І я пропоную своє бачення, якщо ми все-таки вибудовуємо діалог між президентом і прем'єр-міністром. Бо, напевно, добре, що вони спілкуються, добре, що довіряють, але дуже зле, що вони при цьому не керуються законами нашої держави. І особливо мені прикро, я десь повернуся до контексту нашої сьогоднішньої розмови, коли президент Польщі прекрасно сьогодні розуміє роль зустрічі в Ізраїлі. Він прекрасно розуміє, що цей форум присвячений і його основною метою є Володимир Путін і його роль як представника, як наступника Радянського Союзу. І Росія сьогодні юридично є правонаступником Радянського Союзу в питаннях власності, в питаннях боргів, в питаннях доходів. Проте він претендує на дещо більше. Він претендує на представника Радянського Союзу як геополітичному вимірі. Йому сьогодні надзвичайно важливо продемонструвати цілому світу, що він буде говорити від імені Польщі, буде говорити від імені України, Білорусі і Балтійських країн і представляти саме ті народи, які об'єктивно боролися з нацизмом під час Другої світової війни. Президент Польщі це зауважив. І мені прикро, що радники нашого президента не звернули йому увагу.
Ніби добре, що сьогодні він відмовився і надав місця українській делегації безпосереднім засудженням, як вони? Жертвам, так? Концтабору. Проте, а тоді запитання до українців, а для чого він поїхав до Ізраїлю? Ну, насправді, викликає дуже багато запитань. Ти переживаєш і відповіді не розумієш. Чи це прорахунки його команди? Але ж занадто дуже багато запитань, на які ми не отримуємо відповіді. І дуже прикро буде зрозуміти, що якщо поїздка до Ізраїлю, основною метою була зустріч з російським президентом. Олександр Антонюк, я до вас також хочу адресувати питання, потім ми всі також висловимося з цього приводу. Чи можемо ми очікувати зараз відставки? І якщо можемо, то у яких міністерствах, конкретно міністрів з уряду Гончарука? Ну, очевидно, перше міністерство, яке вже на підготовці до ротації, ми бачимо Міністерство розвитку, регіонального розвитку територіальних громад, тобто пані Бабак замінює Денис Шлів'янин. Я сподіваюся, що принаймні в плані децентралізації там має бути, мені здається, все гаразд. Ну, принаймні є таке сподівання. Очевидно, що буде розподілено, знову ж таки, повернеться Міністерство молоді та спорту і гуманітарне, то, що було об'єднано, ну, воно не працює і воно працювати не могло. Тому, значить, наш комітет так само будуть розділяти, напевно. Так? Ну, очевидно, що так. Ну, тут мені буде складно, тому що, в принципі, має взаємовідношення має бути ну, комітету і міністерства. Ну, тоді воно не буде теж працювати ефективно, тому що комітет і міністерство має, ну, до кожного профільного міністерства має бути профільний комітет, тоді це буде правильна ефективна комунікація. Я зараз говорю в ідеалі, як має бути. А як воно буде? Дуже би хотілося би, але я розумію, що зараз я буду говорити мовою фантастики. Ну, Ганна чітко зазначила одного із міністрів. Ну, бачите, в попередній каденції це постмайданний міністр. Міністр внутрішніх справ. І ми сьогодні бачимо, що його діяльність якось дуже сильно починає синхронізуватися з інтересами Російської Федерації. Те, що я сьогодні бачу. Те, що я бачу дійсно поплюження, по-перше, представників тих, хто воював в російсько-українській війні. Я бачу в тому, що йде атака навіть на тих волонтерів, які не прив'язані до жодного політичного поля, але разом з тим носять з собою якийсь зміст. Тобто Ріфмастер все-таки його в політичних якихось симпатіях, ну, запідозрити складно, але його пісня про який став, по суті, гімном антитерористичної операції, вартує все ж таки зазначити. І от, розумієте, багато, плюс міністр внутрішніх справ, по великому рахунку, от зараз я вам говорю, підставляє президента України, тому що вже навіть підставив. Він вже його підставив. І мені здається, що президент України, попри свої симпатії, можливо, дружні стосунки, потрібно сьогодні, знаєте, визначатися, що ми можемо бути друзями, ми можемо бути добрими знайомими, але держави, інтереси і, власне, інституційні інтереси держави вище за всього. І якщо в даному випадку відбудуться хоча б такі ротації, про які я сказав, ми можемо сказати, що уряд України набуває певної суб'єктності. Станом на сьогодні не зрозуміло, яким чином на нього впливають, а на нього впливають, в тому числі середовище, про яке я згадав. Софія Федин, Руслан Кошлинський, Ігор Лапін. І вже будемо завершувати. В контексті цих всіх плівок, мене, чесно кажучи, Гончарук хвилює найменше. Мене найбільше хвилює питання, хто, як і чому прослуховував цю розмову в кабінеті прем'єр-міністра. І я думаю, що, зокрема, колеги з фракції «Слуг народу» мають піднімати питання про звільнення з голови Служби безпеки України. Зрештою, Зеленський доручив з'ясувати це після того, як я повідом. Виступала з трибуни Верховної Ради саме з цим питанням. Думаєте, це раніше чомусь це не піднімалося. І це вже не перший випадок, тільки, як бачите, дуже цікаво. З Гончаруком це дружно розкручується, а з плівками труби всі тихенько мовчать в тряпочку. Можливо, комусь вигідно саме оце питання замовчувати, а це розкручувати. Те, що Гончарук це говорив, це ми розуміємо, що це правда. Але кому вигідно це було розкручувати? Це так само був цей, як його називають делікатно в певних колах, дідусь, який намагається управляти всією Україною. І це так само, товариство зі «Слуг народу», треба добре за цим задуматися. Але мене вразило інше. Мені би дуже хотілося, щоб панове зі «Слуг народу» з фракції у Верховній Раді згадали про свою власну гідність.
Пан Гончарук, говорячи, що в президента в голові туман, по суті, назвав президента і його команду дурнями, скажімо м'яко. І коли Гончарук не вибачається, а каже, що нас намагаються роз'єднати, ми йому кричимо «ганьба», а фракція «Слуг народу» піднімається і йому аплодує, то питання, де є честь і гідність? Тому що в даному випадку образили безпосередньо кожного із вас. І мені би хотілося, щоб гідністю не торгували. І третій момент. На жаль, сьогодні ми спостерігаємо, що у нас не парламентсько-президентська республіка, а офісно-президентський режим. І знову ж таки, дуже би хотілося, от я бачу, що ви це добре розумієте, що за вами стоять люди, які вас обрали, щоб кожен із депутатів це згадав. І щоб люди згадали, що депутат – це не є цар і бог, а ще й тепер вже й доторканий, а що від депутатів треба вимагати виконання їхніх обіцянок. Представники правлячої партії дуже багато обіцяли. Президент дуже багато обіцяв. Уряд мега багато обіцяв. Зараз є час людям нагадати своїм депутатам, своїм представникам, що треба обіцянки виконувати. А якщо вони не виконуються, якщо порушується закон, то відповідно за це має бути кара. Ну що ж, буквально по хвилинці. Руслан Кошулинський-Латин, і завершуємо нашу телевізійну версію. Взаємини Гончарук-Зеленський, в принципі, не цікаво, з огляду на те, що завдання Гончаруку чітко поставлено, і якщо будуть його замінювати, будуть замінювати після їх виконання. Базове завдання – продаж землі іноземцям сільськогосподарського призначення. Виконає це – будуть міняти. На вихід, сьогодні можемо сказати, перші троє – це є Милованов, той, що сьогодні був з нами, це є міністр соцзахисту і це міністр юстиції. Це є чужі люди. Це є чисті соросята, вони зараз поки що не вписуються в модель, яку сьогодні хочуть робити. Я думаю, що ці троє, враховуючи завал, повний завал в соцзахисті, можемо говорити об'єктивно, говорячи про свої думки міністра юстиції, який їх публічно виставляє, які не вписуються, не буде заміни прем'єр-міністра. Сьогодні говоримо про те, що прем'єр-міністром хотів би бути одна з найпотужніших фігур міністра внутрішніх справ, а враховуючи його бюджет, його можливості, його військову потугу, яка є, дуже би хотів. Але найближчим часом, думаю, що поки що не буде, тому що Зеленський просто його боїться. Бо окрім того, що він є, має таку потугу, там ще є Коломойський. За Аваковим і так далі. Тому Зеленський, думаю, що поки що не поставить. Але ротація, принаймні, цих трьох міністерств, які завалили роботу, думаю, найближчим часом буде. Але, перше, як На сьогоднішній день звільнити Гончарука не було можливим, тому що, а, хто замість нього, і, б, звільняючи Гончарука, треба звільняти весь Кабмін, в тому числі Авакова. Голосів під це не буде, тому між Соросом і Коломойським на даний момент поки що виграє Сорос. Не мають права до вересня. Ще ні, заява прем'єра тоді мають право. Якщо сам запише. Да, заява прем'єра парламенту тоді будуть мати право. Самі по собі ініціювати, звичайно, парламентарі не можуть. Тепер з приводу можливих очільників і так далі. Дивіться, ну, першим громовідводом таким будуть декілька міністрів, не будемо уточняти, котрі. А вже другим громовідводом, коли буде загрожувати рейтингам Зеленського, тоді вже може бути цілий уряд. От і все. А тепер хочу заперечити з приводу Авакова, чи хотів би він сьогодні очолювати, чи не хотів. Бо думаю, що не хотів. Бо нахіба йому, вибачте, з пустою казною, з борговими зобов'язаними і з таким перед дефолтним станом брати на себе оцей тягар і нести відповідальність за всі недоліки в державі. Я думаю, що, ну, повірте мені, чоловік розбирається в тактиці і в стратегії. На даний момент, я думаю, це і йому теж невигодно очолювати такий дирявий, вибачте, Кабмін. Ну що ж, дякуємо. На цьому у нашій телевізійній версії ми ставимо крапку. До зустрічі, як говорить Великий Львів, наступного тижня, традиційно, у четвер о 19:15. Але зараз у соцмережах ще продовжується наше пост-шоу з Марією Шиманською, де наші гості також встигнуть висловити ті думки, які, можливо, ще хочуть досказати. А ми зустрінемося з вами наступного тижня. А найцікавіші думки сьогоднішнього ефіру завтра на радіо «Вголос» о 9:30. Вмикайте, їдучи на роботу. Чуєте найголовніше. Дякую всім. На все добре.